За кілька кілометрів від Грошови тематичні блокпости. Одні учасники фестивалю, переодягнені у молодят, зустрічають та пригощають гостей. Інші у жартівливих костюмах грають роль нечесних поліціянтів. Зупиняючи кожне авто, намагаються отримати хабар за проїзд. Ну от це маланка, це так, щоб було якесь заохочення людей. Зупиняємо так для настрою, щоб на маланці були веселіше. Аби підготуватися до карнавалу, жителі Горошови не шкодують часу. Щороку обирають нові образи. Окрім традиційних українських костюмів, тут і пірати, і клоуни, цигани, нечиста сила, політичні персонажі, а також герої казок та мультфільмів. Одяг, кажуть, найчастіше шиють самі. Команди, які беруть участь у конкурсі, ще й власноруч створюють собі транспортний засіб, який відповідає образу. Кожен рік, не було такого року, щоб хтось, не знаю, чи я, чи з моїх друзів пропустив, всі святкують. Був і циганом, був і козаком, був і гетьманом, ну, багато було персонажів, тобто, але переважно такі українські були персонажі. Сьогодні чомусь так подумав, що буду в ролі дівчини, в ролі циганки. Ми клоуни горшівські. У нас є кицька, мурка, осел, ну, всі персонажі з мультика. Бременські музиканти. Самі шили, з бабчини скрині досягали, фантазії докладали. Будь-що придумано, щоб було гарно святково і повеселити своїх рідних гостей. А головний персонаж святкування – маланка. Цьогоріч поважні ролі отримали Руслан і Назар. Спочатку парубки беруть участь у театралізованому дійстві на сцені, потім розважаються разом з гостями. Вночі ж мають обійти всі хати, де є незаміжні дівчата. Хлопці підрахували, що таких у селі сотня, тому ходитимуть аж до ранку. Я як маланка мусь сьогодні в кожній хаті до дівчат маланкувати. Маланок одягають у старовинні костюми, які передають із покоління в покоління. Аби перевтілитись у дівчат, хлопцям знадобилось майже 3 години, каже Руслан. Дуже довго вбирались, гарний у нас ось такий одяг сільський. Це дуже з давніх давенців, ще наші прабабки шили, це все вишивали. Ну, звичайно, у нас дуже довго це є жіночка, які вже 90 років, у нас це одягала. Ну, дуже довго одягала. Пишним карнавалом Меланію на Борщівщині святкують уже понад 90 років. Жительці Горошови, пані Марії, 70. Каже, пам'ятає, як маланка приходила в хату ще з дитинства. У нас весь час маланка, я її пам'ятаю ще з маленькою такою. Весь час святкую. Дівчина стоїть на середині біля стола, а на середині маланка пляшуть з двох боків козаки, два хлопці. Це то колес так було. І вони пляшуть, ой. Пляшу, знаємо до кого, маємо дівчини півзолотого, таке колись так співає. Дівчина має яблука чи гру, ну там цукерки, то все, і висипає маланці, маланка роздає своїм. І так ходять хати, до ранку ходять, де дівчата є. Святкують маланку і в селі Устя Борщівського району. Щоправда, учасників тут трохи менше, ніж в Горошовій. Соломія Струс, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.